Волковецька селищна об'єднана територіальна громада, там об'єднується 7 сіл, це в Дорожнянському районі. В Доневецькому районі утворюється Смотрицька селищна об'єднана громада, в Кам'янець-Подільському районі Жванецька сільська об'єднана територіальна громада і Староушицька селищна об'єднана територіальна громада. Ще в Славутському районі Крупецька сільська об'єднана територіальна громада і в Яромолинецькому районі Баламутівська сільська об'єднана територіальна громада. Будуть вибирати голову об'єднаної територіальної громади і вибирати депутатів ради об'єднаних територіальних громад. Якихось проблем чи порушень чи ще не зафіксовано.